проект закону. Будь ласка, прошу включити до порядку денного. Доброго дня, шановні головуючі. Законопроект 4551 в другому читанні. У нас було декілька спільних норм. Переатестації правоохоронних органів, прокуратури, внутрішніх справ, служби безпеки, органів державного кордону. І всі мають відповідати за те. Центральних органів виконавчої влади в частині видачі дозвільних документів через державного адміністратора в дозвільному центрі. Звертаю увагу, що прийняття проєкту дасть можливість суттєво скоротити часові і грошові витрати підприємців. Чинні норми щодо оголошення даної роботи співпраці, до якої наголошує пане Зорозуба. Але комітет не погоджується виключити однієї норми. Це зміни до статті 60 Цивільного процесуального кодексу, які ми не можемо вилучити на пропозицію народних депутатів, тому що в такому разі ухвалення цього закону брати будь-який зміст і сенс. Просимо вас з поправками Ігоря Мирошниченка проголосувати даний законопроект в цілому. Поправки народних депутатів. Як це працювати, будь ласка. Шановні колеги, законодавча 45801 – це що стосується внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання та протидії дискримінації. Ви знаєте, що дуже багато було внесено правил обурення народних депутатів, тобто визначення терміну сексуальні навчини приводу законодавчого акту. І на сьогоднішній момент ми внесли поправки щодо внести кінчити поправки і внести народних депутатів Мирошниченка. І Мирошниченко, фракція «Соціалістичної партії Свобода».